Давайте в цей день ще раз проголосимо. Христос воскрес! Присядьте. Є такі слова, навіть люди цього світу, вони знають, що для того, щоб сама людина себе настроїла, треба щось зробити. Я навіть зараз читаю книгу там про схід, і тут воїни мають воювати, сидять унили, і хтось починає співати бойову пісню. Інші починають також не співати, і все, вони вже герої йти. Кажуть, що однією з причин поразки під Берестечком було те, що перед тим Богдан Хмельницький отримав погану новину, і коли треба було вийти перед військом, міг так підбадьорити, налаштувати на бій, каже, що вийшов вже на їхній командир, а вийшов зігнутий старик. Людину щось подивило, він сам не міг нічого сказати, інший не міг він підбадьорити. І навіть люди цього світу не відбувають, в армії треба голосно кричати, щоб людини щось відбувалося, навіть для коней починають спеціальні там підбирати ритм, щоб коні самі рвалися до битви. І тим більше, коли ми християни, коли ми знаємо, що це найбільш радісна новина у світі, найбільш велична новина у світі, яка взагалі дає зміст самому християнству. Я не знаю, чи кожен, хто йде до святить Пасху, хто говорить слова, що він воскрес, чи люди усвідомують, що це і є причина, чому ми є християнами. Бог доказав тим, що Він є творцем життя. Він воскресив свого Сина. І коли ми поклоняємося, люди цього світу багато чому поклоняються. Речам. В сучасному світі багатьом речам поклоняються. Багатьом людям. Вони на них ставлять надію. Оце президент буде все вирішить. То цього ніхто не вирішить, не вміє. Оце точно все вирішить. Ще якісь речі люди отак ставлять. Ми в минулому люди ще більше щось робили. Просили жертви, навіть кланялися. Причина, чому ти кланяєшся? Чому ти кланяєшся? Ти, значить, ти визнаєш, що той, кому ти кланяєшся, чи чому ти кланяєшся, має владу і силу. І тому кожен раз, коли ми проголошуємо, що Ісус Христос воскрес, ми проголошуємо, так, Він має владу. Він має владу над смертю. І всі інші, які до цього говорили, хороші речі говорили, їхні твори переписують, читають, примусово чи не примусово читають. Ці люди померли, щоб вони мудро не говорили. А Ісус Христос, крім цієї високої науки, яку він говорив на горній проповіді, Він переміг смерть. І саме тому християнин, він має надію. Саме тому учні Ісуса Христа, які помирали, вони з надією це робили. Саме тому Стефан дивився на небо, він знав, моє життя не закінчилося. Він не думав цей час, не на те зробив ставку. Треба було до когось іншого вчитися. Ні, те, що ви мене вб'єте, це ще нічого не означає. Вічність я проведу своїм творцем. Я так хотів би, щоб ми, знаєте, інколи не лінувалися такі. Треба встаєш, казати воістину воскрес. Але щоб ми це проголошували, щоб ми це проголошували. Зачитаю друге послання святого Павла до Тимофія з 2 розділу, 11 вірш. Вірне слово. Стоїть двокрапка, далі пояснює, чому слово вірне. Коли разом з ним ми померли, то й житимемо разом із ним. А коли терпимо, то будемо разом також царювати. А коли відцуряємося, то й він відцурається нас. Коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Я хотів би наголосити, тому що багато що забувається з проповідей, я своїх проповідей забуваю. Є шанс, що навіть коли я вже сяду, то вже багато хто забуде, про що проповідував людина. Але це слово, яке звучить. Коли ми терпимо, то будемо разом з ним також царювати. І це солодке слово царювати. Люди хочуть, що так не підсвідомо хочуть, щоб керувати. Ще щось багато кажуть, що в Радянському Союзі багатьом чинам не потрібні були багатства, бо вони насолоджували саме владою. Оце відчуття, що ти керуєш. Людям підсвідомо не хочуть царювати. І причина, як коли людина може царювати з Богом. Вона звучить так, а коли терпимо, то й разом з ним також царювати будемо. Коли терпимо разом з ним. Зачитаю Євангеліє від Матвія, 28 розділ, 7 віршів. Як минула ж субота на світанку дня першого в тижні, прийшла Марія Магдалина та інша Марія побачити гріб. І великий остався землетрус, бо зійшов із неба ангел Господній і, приступивши, відвели від гробу каменя та сів на ньому. Його ж постать була, як та блискавка, а шати його були білі, як сніг.
І від страху перед ним затряслася сторожа та стала як мертва. А ангел озвався і промовив жінкам: «Не лякайтеся, бо я знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Нема його тут, бо воскрес, як сказав. Підійдіть, подивіться на місце, де знаходився він. Ідіть же хутко і скажіть його учням, що воскрес він із мертвих. І ото випереджав вас в Галілеї. Там його ви побачите. Ось я звістив». Як я назвав свою проповідь, сам для себе я думав, що ж знайти такого, бо коли на свято читаєте, вже сам проповідав, у мене ж декілька файлів, які називаються «На Пасху». Вже, здається, всі думки, всі приклики до цього свята підходили, на якими ти думав, вже ти використовував десь раніше. І ти, я над цим роздумував. І думка така прийшла, яка в п'ятому вірші я прочитав: «Не лякайтеся, бо знаю, що Ісуса розп'ятого це ви шукаєте. Немає тут, бо він воскрес». Той, ті жінки, які шукали розп'ятого, воскресли в них відкрився. Вони не шукали воскреслого, вони шукали того, хто був розп'ятий. Але той, хто воскрес, він їх знайшов і для них відкрився. Історія. В четвер є таємна вечеря. Після цього вночі, з четверга на п'ятницю, Ісус Христос йде з учнями в Гефсимані, там його ловлять. І ці жінки знали це. Можливо, тоді не знали, але в п'ятницю вони дізналися. В п'ятницю відбувається суд у Понтія Пилата. Ісуса Христа розпинають. Якщо досліджувати писання, то ці жінки, вони також були при цій смерті. Вони цілий день слідкували, бо вони знали, куди йти. Вони слідкували, куди його поховали, тобто дочекалися його смерті. І ось субота, коли більшість людей, вони вже почали перефарбовуватися. Ви бачили людей, які перефарбовуються? Ну, бачили, я думаю. Може, інколи і ви так робили. І не раз. Взагалі, хамелеон, коли говорять до людини, це комплімент чи не дуже? Це комплімент, так? Ну, може, це колись і комплімент, якщо людина в правильний бік перефарбовується. Але це, як правило, рідкість буває. В більшості випадків людина, опа, і встигла перефарбуватися, вже не може знайти, хто, де, і що, де, і як, і все. І ось ці жінки в суботу, коли вже хтось може подумати, ех, трохи ходив, трохи туди, треба швиденько перестроюватися, треба якось там в синагогі, не на те зробили ставку. Я не знаю, чи такі люди були, але, скоріше за все, такі люди були. Не сердучні, хтось був трошки далі, але захоплювався наукою Ісуса Христа. Бо коли зібралося дуже багато людей, коли готували їх хлібом, там же ж не 12 людей було, набагато більше було. Хто вже почав думати, як це будувати життя далі, як це скрити, щоб ніхто не знав, як це почати задобрюватися. В той час жінки, вони просто чекали неділі. Субота пройде, і ми дочекаємося цієї неділі. В той час, коли вже Ісус Христос помер, той, за кого вони ходили, він вже помер, лежить у гробі. А жінки продовжують вірити і служити йому. І чекають, тільки настане неділя, тільки настане початок дня нового. Ми візьмемо ці пахощі і понесемо йому. Не знаємо, що там буде, не знаємо, чи пустять, чи відкриють нам камінь, але то немає ніякої різниці. Наша справа піти. Ми служили йому, ми посвятили своє життя, ми усвідомлюємо, що без нього немає змісту. І ми продовжуємо це робити. Той, хто шукав розп'ятого, воскресли для тої людини. Він відкрився. І саме тому жінки зраділи воскресінню. Вони зраділи цьому факту. Вони цього очікували. Вони цього ждали. Паша сьогодні розказував про лотерею своєї мами. Ну, я так здогадався, що вона таки не виграла мільйон. Хоча, не знаю, він так і не сказав. Гривню сказав, що ви. Так, за гривню, а про інше промовчив. Так. То жінки, вони отримали радість. Свідчим цьому були. Написано, що стався землетрус, і цього трясіння злякалися сторожа. Ангели були близько, сторожа попадали, я думаю, інші люди також відчували. Злякалися багато хто. В тому числі жінки злякались. Але жінкам це слово звучить. Вони зраділи, він воскрес. Не надармо ви сюди прийшли, тому що він воскрес. Ваша віра не даремна. Ви не даремно щось робили. Може, ви щось не отримали протягом цих років. Ви не будете зараз в царстві його, римляни далі будуть. Ви не будете там чимось керувати. Але він воскрес, і їм це принесло радість. Багато людей цього світу, вони хотіли стати царями.
Навіть зараз книжку, яку читаю про Олександра Македонського. Людина починала просто воїном, воювала, потім з часом, коли всі хвалять. Є звичка звикати до похвали. Не знаю, чи ви це знаєте, але є звичка така звикати до похвали і казати, ну так ж, звісно, хто же ж, крім мене, може, хто ще щось може зробити. Людина звикає, і все, і вже, судячи, не знаю, наскільки то історично правильно, але він звикає до цієї думки, що йому кажуть, ти не людина, ти вже там син богів, він до цієї думки звертає. І багато людей хотіли цього зробити. Досягнути якогось такого особливого статусу. Не просто бути царем, бути вищої. Думку таку посилали. Ви знаєте таку думку людей блакитної крові? Зустрічали таких? Людина така сама, але хоче показати собі, чи комусь іншому, чи собі, комусь іншому, тим, що вона чимось відрізняється. Я не така, як люди. Є люди, а є я. Знаєте, як в одній книжці? Всі люди рівні, але є рівніші від інших. І от так десь було, і люди в цього світу, які щось досягали, вони в собі хотіли підніматися. Але цар, він став людиною. І ми перед цим в четвер згадували, він вимиває ноги своїм учням. Зовсім інше мислення прийшло. Як в такому царстві служити, де цар вмиває ноги, значить і нам прийдеться вмивати ноги. А хотілося б, знаєте, керувати, не знаю, що там було, скіпер, булава, що там було в той час в Ірода. Так, хоча б сидіти. Ну не просто ж сидіти, там ж предполагалося, що щось далі буде. Але цей цар, який став людиною. І жінок це не лякало. Таке царство не лякало, треба було мати ноги. І вони його шукали. І тому ця думка, яку зачитував в посланні до Тимофія, щоб з ним царювати, треба йому служити. Щоб з ним царювати у вічності, треба й служити йому зараз. Пізно буде на небі знайомитися з Творцем. Пізно там буде вже казати, ну, я тут можна якось поміняти. Роби це зараз. Коли він прийде другий раз у своїй славі, він забере тих, хто вірний йому зараз. Тих, хто ще не бачив, який він буде в славі. Служи воскреслому зараз. І вічно будеш царювати з ним. Не перефарбовуйся. Зараз відбувається, читав таку думку, не знаю, наскільки вона вірна, що через рік часу ви не знайдете людей, які голосували за кандидата. Не знайдете людей. Якщо буде добре, не знайдете людей, які голосували проти. Якщо буде поганим, не знайдете людей, які голосували за нинішнього. І це не в Україні відноситься взагалі. Взагалі. Людина щось робить вибір, а потім, може, мені невигідно. Я знаю, дивився один, по-моєму, це в Яралаші, чи де приходять студенти до професора, і він говорить, а я щось вас не знаю. Каже, ми там сиділи за стовбом, і там показують його, і потім він каже, де ви там помістилися 17 людей, якщо там один стілець за тим стовбом. Отакі люди, щось вони не робили, а потім, отож, може так бути, може ми до цього приєднаємося, будемо стояти поряд, говорили ще, щось там відбувається. Приписують собі те, чого вони так не були. Така людська природа. Але коли ти служиш йому зараз, коли ти терпиш з ним, терпиш якесь переслідування, посвячуєш собі себе для нього, навіть коли зовні відбувається щось не те, що завжди нам подобається, ти не фаворі, тебе за це не хвалять, що ти є віруючий. Медалі не дають за те, що ти пішов до церкви, але коли ти посвячуєш себе для нього, жінки, вони шукали розп'ятого. Того, з якого ще недавно сміялися на хресті, якого плювали, вони його шукали. Вони від нього не відреклися. І він їм з'явився. Тоді, коли тіло змінилося, коли вже за ним не ходила, він з'являвся. Він саме їм з'явився. Не комусь іншому, а саме їм з'явився. Коли Чингісхан, він мав нападати на інші країни на сході, і він там розвідував ситуацію. І людям, які вірні для нього, які йому там доповідали якісь речі, він і давав їм золоті, може, дірхами, але я зараз не пам'ятаю, як називалася та монета. Людина, що живе, ще покарається цьому царю, але вже має певну монету. Цей знак. І коли прийдуть війська цього, він вже буде тут кимось керувати.
Він ще не знає, переможе чи не переможе. Але людина вже вибрала цей шлях. Я би хотів, щоб... І це люди в цьому світі вони ставлять, щоб ми, християни, знаючи, що Ісус Христос точно прийде другий раз на землю. Точно буде його він царювати, і ми будемо з ним, щоб ми посвячували себе для нього. Посвячували себе для нього. Сьогодні Микола Володимирович говорив про досконале тіло. Людина отримує досконале тіло і буде в вічності з Богом, якщо вона зараз при недосконалому тілі намагається бути досконалим і просить у Бога: «Боже, поможи, я десь не можу, в мене десь не виходить, інколи лінь, мені не хочеться щось робити, де щось на мене виходить, при такій людині мені не хочеться служити, але я служу тобі, і це пам'ятаю». І одного разу, коли ти прийдеш другий раз на землю, ти взнаєш мене і забереш мене з собою. Також я читав в одній книжці про те, як люди буває перефарбовуються, книжка 1984. Там така фраза, що країна Океанія, в якій головний герой, та країна воювала, воювала, а потім виходить на наступний день чи на якийсь указ, каже: ми вже з тою країною не воюємо, ми з нею в союзі. І ця людина, яка почала досліджувати, що ж там відбувається, каже: вчора воювали, а ніде з усіх газет витерли, що вони воювали. Все, всі вже на це роблять. Інколи так і християни. Мене дивувало просто, як країни Радянського Союзу, особливо Україна, як вони з атеїстичної стали християнськими. Просто. І все. В Бога ніхто не вірить. І тут опа, стали вірити в Бога. Але чи змінилася країна по своїй суті? Чи вона стала християнською? Назву змінила. Але переродження... Звичайно, багато дуже було покаянь 90-х років, і багато людей, вони підсвідомо вони знали Бога ще про Радянському Союзу, просто це не показували, а тут стали показувати. Але Бог, він знає серце людини. З ним так не зробиш. Не зробиш вигляд, що вчора такого не було і третього дня, сьогоднішнього дня і весь такий хороший. Служу йому. Там були люди, ангел говорив до жінок, але там були воїни. Можливо, хтось з них також бачив Ісуса Христа, коли він був і знав. Але не лише до жінок сказав, що ви шукаєте розп'ятого, але його тут немає. Подивіться на місце. І каже: йдіть, перекажіть в Галілеї, він вас там випередить. Він раніше, ніж ви будете в Галілеї. Ми всі християни, ми очікуємо цього хорошого моменту, коли другий раз Ісус Христос прийде на землю. І ми разом з ним царюватимемо у вічності. І умова, при якій людина буде царювати, каже, коли терпимо з ним, коли ми сьогоднішнього дня ми служимо для нього, посвячуємо все для нього. Коли не лише мріємо про царство, що ми будемо там оцінювати. Є певні люди, які вважають, що царство Боже буде на землі, і буває так підколюють. Каже: ви вже собі вибрали хату, в якій ви будете жити, коли буде рай на землі. І то каже: ну, ні, ще не вибирали, бо настане час і вибирали. Люди не можуть тільки очікувати, що я там отримую. Але там будуть жнива лише, сіяння зараз. Куди ти сієш, в яке ти царство сієш, за кого ти воюєш. І це я хотів би для нас лишити. Пройде свято. Пройде свято. І люди, які сьогодні дуже багато, це дуже добре. Але люди, які сьогодні розказували про Воскресіння, здається, такі набожні, наступить понеділок, вони будуть розказувати про третю серію якогось там серіалу, про ще щось інше. Все. Це вже пройшло. На той день ми були християнами, той день він воскрес. Сьогодні вже ми по-іншому діємо, щоб ми такими не були. Що до якогось свята, чи до якоїсь події, чи до чогось відбувається. Багато служінь так роблять. На початку так все мощно, так все багато людей, всі приходять, потім з часом тин-тин-тин, і лишається трошки менше. Лишається трошки менше. Але жінки не дивилися, скільки лишилося людей, скільки було послідовників. Є наш шанс ще далі служити Христу чи ні? Вони просто повірили йому і пішли, не знаючи, що він воскрес. Вони пішли шукати того, хто розп'ятий. Я хотів би це для себе залишити і для вас. Якщо ми служимо зараз для Бога, в недосконалому світі, коли дуже багато те, що хоче нас забрати, те, що хоче нас відволікти,
щоб ми не перефарбовувалися, бо Бог знає серце. Щоб ми не шукали 5 днів «я один», потім на неділю. В Києві це дуже легко робити, бо ніхто не знає, хто де відбувається. Я багатьох людей бачать лише в неділю, я не знаю, де вони живуть, чим вони займаються. Ще в менших містах чи селищах там знає, хто і чим живе. А тут можна так відбуватися. Є, на превеликий жаль, приїжджають студенти, вони говорять, ми ходимо на кар'єрну. І батькам так говорять, а я то знаю, як вони ходять на кар'єрну. Щоб було правдою раз в декілька місяців. Ну, офіційно, де Юре був, ну був. Більше одного разу, більше одного разу. Ну, можу сказати, що хожу? Ну, да. Ну, не це ж мається на увазі. Я хотів би, щоб ми посвячували своє життя, все себе. Це найвизначніша подія. Ісус Христос, Він переміг смерть. Це значить, ще 40 років, 20, 100 років, не знаю, хто скільки проживе. І потім вічність. Варто цей час посвятити себе для Бога і служити воскреслому. І тоді ми будемо царювати з Ним, коли Він другий раз прийде на землю по своїх вірних. Я б хотів би цей заклик для себе, для вас залишити. Настане понеділок, вівторок і середа, щоб ми продовжували служити воскреслому. Навіть якщо ми не будемо говорити фразу «Христос воскрес», що ми служили для Нього. А Богові слава! Амінь!